Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І сьогодні в прямому ефірі у цій студії ми говоримо про те, яким чином і коли розпочне впроваджуватися закон про комерційний облік тепла і води. Що варто знати споживачам? Хто і за чий рахунок має встановлювати оті теплові лічильники, лічильники обліку води, що холодної, що гарячої? Яким чином показники отих лічильників будуть поєднуватися з квартирними лічильниками, що в кінцевому результаті бачитимемо у платіжках? Про це все впродовж найближчих півгодини. Я представляю сьогоднішніх наших гостей. Знайомтеся, Олексій Лункін, заступник директора з економічних питань МКП «Хмельницькводоканал», та Павло Возборський, виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Південно-західні тепломережі». Доброго здоров'я, шановні гості. Глядачам нагадую, що працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон для зв'язку ви впродовж ефіру бачитимете на своїх екранах. Якщо у вас будуть запитання або ж міркування із зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки. Прологом до нашої сьогоднішньої розмови буде сюжет моїх колег, а далі розмова у студії, власне. Про те, що багатоповерхівки мають бути обладнані загальними лічильниками води та тепла, незалежно від встановлених індивідуальних пристроїв обліку, хмельничанин Григорій Карякін дізнався з інтернету. Каже, спочатку навіть не повірив, адже в законі чітко прописано, що платити за це будуть самі ж мешканці осель. Ми лічильник на гарячу воду поставили, що скидувались ми всім домам, що в прошлом году. Та сума була немаленька, я вже не пам'ятаю, була в пределах 1000 гривень, а може навіть немножко і більше. І плюс у мене є счетчик, який стоїть віддільно на холодну воду. Він індивідуальний. Ну, от я от слышал ці от всі перипетії, які почали відбуватися, тому що нас будуть винуждати ставити счетчики на холодну воду, ще общі домові. Оскільки обійдеться встановлення так званого комерційного лічильника краянам, поки невідомо. Та й вивести однозначну цифру тут не вийде, кажуть комунальники. Все залежить від планування будинку, інженерних мереж у ньому, кількості мешканців. Розпочати обіцяють із діалогу зі споживачами і детальних роз'яснень. Ми маємо інформувати усіх споживачів, кого відсутні прилади обліку комерційні, про те, що ми маємо намір встановити ці прилади. І вони нам мають повідомити, чи вони згідні з цим, або що вони можуть виконати ці роботи самостійно. Щоправда, на оплату за встановлення загальнобудинкового лічильника передбачена розстрочка. Оплата може проводитися протягом 5 років. Тобто реструктуризація цієї вартості тих всіх робіт і самого комерційного приладу обліку. Так що я думаю, що важким фінансовим тягарем для мешканців воно не буде. Григорій Карякін такого спокою комунальника не поділяє. Переконує, досвід свідчить, що такі роботи потребують значних витрат. Якщо я, наприклад, чоловік працюю, то це як-то ударило по моєму бюджету. Ну а наскільки це буде нормально для малообезпечених сімей? Потому что, я знаю, там норму не предусматривали, что в течение 5 лет будет какая-то рассрочка. Как этот механизм будет вообще действовать? Когда будет включаться эта стоимость оплаты? В отопительный сезон или когда это будет? Встановити лічильники на тепло і воду в помешканнях подолян може допомогти місцева влада. Принаймні, закон передбачає таку можливість. Отже, шановні гості, лічильники на тепло і воду – це вже вимога законодавства. А якщо подивитися, власне, хто має встановити ті лічильники, все-таки, що говорить законодавець? Це сам споживач, місцевий бюджет чи надавач послуг? Як це має відбуватися відповідно до чинного законодавства, яке вже розпочало діяти в нашій країні? Пане Олексію, якщо говорити про воду? Ну, якщо говорити про воду, то виходить, як вже казав в сюжеті Степан Михайлович, що оператор зовнішніх мереж, який виступає МКП «Хмельницькводоканал», має повідомити за 2 місяці до початку проведення робіт про намір встановити цей лічильник. Так, мешканці можуть, не мешканці, власник будинку може самостійно встановити цей комерційний облік. Будинковий облік, який визначений комерційним обліком. Тобто це балансоутримувач будинку? Так, власник будинку, балансоутримувач. Тобто або це ОСББ, або ЖЕК, або управляюча компанія, або ЖЕК, або якась інша організація, яка надає послугу по утриманню будинку.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день наразі у Хмельницькому є приклади встановлення будинкових лічильників обліку води холодної? Ну, якщо брати, що наше підприємство надає послугу 1700 майже 50 будинків, житлових будинків в місті Хмельницькому, то з них обладнано будинковим обліком 450, тобто більше, трохи більше 20%. А як там ділиться різниця от в показниках між... Поки там ніяк не ділиться різниця. Чому не ділиться? Тому що згідно закону про комерційний облік, якщо виникає різниця між показниками комерційного обліку та показниками розподільчого обліку, в даному випадку розподільчим обліком буде виступати засіб вимірювальної техніки, який знаходиться у споживача в квартирі. Тобто, попросту кажучи, лічильники квартирні. Квартирний лічильник, угу. Так. То якщо виникає така різниця, то розподіл цієї різниці показників має прописати центральний орган виконавчої влади. Тобто Кабінет міністрів має так сказати, як має ділитися та так різниця. Скажіть, будь ласка, пане Павле, а щодо теплових лічильників, наскільки мені відомо, в Хмельницькому 100% вже за минулий рік обладнали багатоквартирні житлові будинки тими лічильниками обліку теплової енергії. Яка ситуація наразі у вас? Як оці новели законодавства вплинуть на тариф, чи не вплинуть взагалі? Тому що Кабінет міністрів, законотворці заявляють, декларують, що відтепер мешканці платитимуть лише за те, що спожили. Наскільки це у ці всі декларації на сьогоднішній день реально втілити в життя? Так, ви правильно, до речі, підмітили те, що на сьогоднішній день 100% населення вже має обліки тепла, і тому для нас це не новина, і взагалі не зміниться плата, не збільшиться вона, люди будуть дійсно платити за те, що вони спожили. З гарячою водою трішки по-іншому, я маю на увазі перш по обліку, тому що на сьогоднішній день з 132 будинків, які є на балансі нашого підприємства, лише в 12 встановлено обліки гарячої води. Ну, взагалі, по закону для населення ми маємо їх встановити до 1 числа 8 місяця 2019 року. Тобто у вас є ще 2 роки, по суті? Звичайно, так. Ну, я думаю, що ми почнемо це трішечки раніше запроваджувати і поступово будемо вибирати будинки і встановлювати їх завчасно. І ще хотів би додати до, перш за все, до того, як люди мають розраховувати за лічильники. Ну, тут по процедурі, так як було сказано, да, на протязі 2 місяців ми, після того, як ми вже виставили і показали, скільки буде коштувати саме встановлення лічильника, сам лічильник, мешканці мають ознайомитися з ним і прийняти рішення. Якщо ж не буде ніяких зауважень, і мешканці не будуть ні казати встановлювати, ні-ні, тому через 4 місяці ми зобов'язані встановити їх. Чільники. Скажіть, будь ласка, а якщо виникне така ситуація, як, до прикладу, виникає наразі з лічильниками, будинковими лічильниками газу, люди чинять спротив, не хочуть встановлювати той лічильник, ситуація може затягнутися, адже прийдеться йти в суди, виходить? Прийдеться йти в суди. Так. Скажіть, будь ласка, а можуть люди самі встановити отой лічильник і визначити самі, якої якості того лічильника, за яким, можливо, захочуть якийсь там надсучасний лічильник встановити? Вони мають на це право? Ну, перш за все, на облаштування водомірного вузла треба отримати проєкт. І в проєкті чітко, ну, буде прописано, якого типу той лічильник буде, якого діаметра, якого класу точності. Тобто це буде обусловлено проєктною документацією. А самі роботи по монтажу водомірного вузла, я вже казав, що можуть проводити як мешканці, і, ну, власники будинків або мешканці. Тобто то цьому... найняти компанію, яка має на це ліцензію, так? В цьому випадку, ну, це не ліцензійний вид послуг. Угу.
В цьому випадку, виходить, оператор зовнішніх інженерних мереж не буде виставляти, скажімо так, рахунок, який розсрочується на 5 років, який вже, ну, як вже казали, тобто це додаткових витрат не принесе з боку нагрузки на тариф. Так. Угу. Також ще одним варіантом зменшення нагрузки мешканців міста є, ну, якщо у разі буде прийнята програма встановлення цього комерційного обліку, то можна буде це робити за кошти міського бюджету. Тобто для цього треба, щоб міські депутати ухвалили цільову програму? Так. На сьогоднішній наразі, чи бачите ви можливість звернення до міських обранців, депутатів міської ради, програма по встановленню теплових лічильників у нас була, так? Так. І, по суті, частину грошей відшкодував міський бюджет за рахунок платників податків. Ну, взагалі, наскільки мені відомо, це було більш теплокомуненерго, південно-західні ми самі встановлювали. Тобто ви за рахунок своєї інвестпрограми це встановлювали? Так. Тобто, по суті, вже те, що зроблено, люди вже отримали той тариф. До речі, який він у нас на тепло? Ну, якщо брати на тепло, у нас на сьогодні за кілокалорію 1144 гривні. Це найнижчий тариф по Україні і навіть по місту Хмельницькому. І тому і ми, наша задача його підтримувати. Ми для цього все робимо можливе і неможливе більше того. По-перше, ми замінюємо труби, теплі мережі на попередньо ізольовані. Ми працюємо в сьогоднішній день і встановленням когенераційних установок, які забезпечують підприємство 100% електроенергії. І є багато напрацювань по переходу на альтернативні види палива. Тобто є сподівання, що якщо суттєво нічого не зміниться в державі, тариф може залишатися таким. Звичайно. Нагадаю глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Телефон 096-68-85-068. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Доброго здоров'я, ми вас чуємо. Здравствуйте, це Хмельничка. Скажіть, будь ласка, я 3 роки назад вже поставив зарані за свої дії щотик в квартирі. До счетчик на воду, у меня горячей воды нету. Значит, уже телевизор я его проверял, ну, ходил в вашу контору, там все сдавал на проверку, и плачу ежемесячно по этому счетчику. Зачем нам в доме еще индивидуально? У нас почти у всех квартир стоят счетчики, эти квартиры. Зачем на дома целый еще этот счет? Цель какая? Скажите, пожалуйста. Спасибо. Дякую. Отже, маємо майже 100% оснащення індивідуальними лічильниками холодної води. Навіщо потрібен? Ну, насамперед, законодавець... Виконання закону України. Законодавець так визначив. Потрібен. Скажіть, будь ласка, а як оці новели законодавства вплинуть на тариф? Він збільшиться, зменшиться, якщо ми говоримо про холодну воду? Ну, тариф на холодну воду трошки зменшиться. Чому? Тому що частинка витрат входила, ну, в послугу, ви всі знаєте, що у нас є 4 види послуги: централізоване водопостачання, централізоване водовідведення, централізоване холодне водопостачання з використанням внутрішньобудинкових систем і централізоване водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем. То знизиться вартість тарифу тільки централізоване постачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем. Чому? Тому що звідси буде відщеплена частина витрат, яка була, ну, яке несло підприємство при виконанні робіт по періодичній повірці, транспортуванню, монтажу і демонтажу квартирних засобів обліку води. Тепер вони не потрібно, їх не потрібно буде повіряти чи як? Ну, згідно цього закону написано, що потрібно їх повіряти в термін, який визначений паспортом лічильника. Якщо це нові лічильники там по класу точності новіші, то на протязі 6 років його повіряти не треба, раз в 6 років. І це вже ця повірка знову ляже на плечі споживача чи ні? Так. Він назад повернеться. А якщо говорити про власне встановлення лічильників гарячої води? Яка ситуація має бути тут, що найближчим часом чекає на споживачів? І коли,
коли, власне, ми почнемо платити по тих лічильниках? Ну, я вважаю, що з наступного року, з 2018 року, ми почнемо встановлювати, ми виберемо якісь будинки і згідно схеми будемо їх встановлювати. У нас, я ще раз нагадую, є майже 2 роки, тому за цих 2 роки ми поставимо в наших інших 120 житлових будинках. Скажіть, будь ласка, все-таки, як ділитимуть різницю в показниках? Це вже є механізм відпрацьований? Чи це цього механізму ви ще чекаєте від Кабінету міністрів, від Міністерства регіонального розвитку і будівництва? Ну, взагалі, в законі сказано так. На сьогоднішній день у нас є в поквартирних 83,3 лічильників. Якщо в будинку є, у нас багато таких будинків, в принципі, більшості, де в одних квартирах є лічильники, в інших немає. Ми беремо загальнобудинкове, віднімаємо ті, в яких є гаряче постачання, суму цю, і іншими розділяємо на тих, в кого немає лічильника. І вони платять вже, виходить, за себе. Для цього, хотів би наголосити, потрібно, щоб був доступ до лічильників квартирних, щоб ми могли вчасно і правильно нараховувати. Люди повинні надавати показники своїх лічильників до 25 числа, і в разі тоді ми зможемо правильно нараховувати їм плату. Тобто тут ще важливо, щоб кожен вчасно був свідомий, вчасно подавав. В іншому випадку, або він платить за сусіда, так, або десь якусь час, або не доплачує, так? Скажіть, будь ласка, на сьогодні, якщо не буде грошей в міському бюджеті, або не знайдеться порозуміння в депутатів, чи є ресурси в наших комунальних підприємств, аби самотужки обладнати цими приладами обліку будинки? Ну, ми трохи вже почали підготовку ще з 2016 року до запровадження цього закону. І в 2016 році встановили 56 засобів вимірювання техніки будинкових. В цьому році ми плануємо забезпечити 302 будинка будинковим обліком, а це були кошти, закладені в нашу інвестиційну програму. З, получається, 18-го року ми вже будемо виставляти, проводити обстеження цих будинків, які у нас ще планується встановлення будинкових лічильників, і виставляти вже рахунки споживачам. Скажіть, будь ласка, власне, яким чином вибираєте будинки? Там, де менше є індивідуальних приладів обліку, чи за якимось іншим принципом? Чи там, де люди погодилися на ці дії? Там, де менше приладів обліку поквартирних, в основному. Дякую за відповідь. 096-68-85-068. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Легке питання. У нас по селах розстоять лічильники. І нас має така сама ціна, як хвилинку, таку буде. А що нам дешевше не можна так? Як нас комітет не має буде? Нічого. Хати тріскаю. Чому така сама ціна на воду, як в селах, так і в містах? Чому? Так розумію, велика. Дивіться, тариф там встановлює Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах комунальних енергетики та комунальних послуг для підприємства МКП «Хмельницьводоканал». Підприємство МКП «Хмельницьводоканал» в межах своєї діяльності надає послугу як в місті Хмельницькому, так і в селах Красилівського району. Це 4 сільських ради. Нема в нас іншого тарифу. У нас встановлений тариф один для всіх, як для населення, бюджетних установ, комерційних підприємств, тобто ця депресивна... релігійних організацій і інших споживачів. Тобто один тариф для всіх груп споживачів. Дякую за відповідь. Власне, це те, що встановлюють не в Хмельницькому, а з ваших розрахунків, так, на рівні Києва. Повертаючись до запитання про гарячу воду, на сьогоднішній день де шукатимете, де бачите ресурси? Я хочу ще доповнити до відповіді. В селах Красилівського району, згідно рішення Хмельницької міської ради,
міський бюджет відшкодовує 50% вартості послуг по централізованому водопостачанню у разі наявності сплати абонента. Якщо абонент сплатив свою частину 50%, міський бюджет доплачує ще 50%. Тобто села Красилівського району наполовину менше платять, оця депресивна зона Чернівецького водозабору? Так, що да. Зрозуміло. Дякую за відповідь. 096-68-85-068. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Доброго здоров'я. Дякую за питання. Пане Олексію, хто платитиме за оті втрати в мережі? Ну, в даному випадку, якщо не обладнаний будинок обліком, то ніхто. Якщо буде обладнаний, то вже буде власник будинку оплачувати. До речі, в цьому законі про комерційний облік написано цікава річ така. Що якщо, наприклад, міняється інженерна мережа, стояк внутрішньобудинково, ну не міняється, скажімо так, лопнув кран, наприклад, у вас в квартирі. І... Не диводи, Господь. Ні, постучимо по дереву. Лопнув кран, наприклад, в квартирі, і, виходить, треба спустити стояк. Це там 5 чи 9 поверхів. Ну, в залежності де. В залежності де, так. Да. То за те, що спустити стояк і ту вартість води, яка пройде, ну, спуститься з того стояка, заплатить та особа, де сталася аварія. Ну, виходить так. Шановні споживачі, дуже добре слідкуйте за своїми мережами в своїх квартирах. Але так? Я хотів би додати, що якщо по нашій вині, то платимо вже ми. Так що тут ми в рівних таких, би можна сказати, тобто, якщо це гідроудар або ще якісь там... Ну, за гідроудар, десь якщо є порив, то це вже наше підприємство. Наше підприємство не надає послугу по обслуговуванню внутрішньобудинкових мереж. Ви надаєте. Яка ситуація у вас? Поговоримо про це згодом. Насамперед, дзвінки 096-68-85-068. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго здоров'я. Добрий вечір. Куприн Олексій Вікторович, у мене таке питання. От хлорінують воду, потім іде ржава вода. Люди зараз не спускають воду, того, що стоять лічильники. І ржава вода дуже довго. Як з цим боротися і як, чому ви не спускаєте воду? Ви ж розумієте, як це робиться. Це перше питання. А друге, це для студії більше питання. Я би хотів задати таке, щоб облгаз і облгаз. Власне, з Хмельницьгазом і Хмельницькобленерго ми, я так розумію, проведемо найближчим часом ефір, заплануємо принаймні його, і ви зможете поставити запитання тим людям, хто зможе на них відповісти щодо води і хлорування. Дійсно, ми два рази в рік проводимо знезараження мереж. І найближчим часом, напевно, що вже в вересні, проведемо планові ці роботи. Якщо мешканці бачать, що у них йде ржава вода або там запахом хлорки, там, ну, можна дзвонити на нашу диспетчерську службу, і вони вийдуть на місці, і з тупікової точки будуть випускати воду, щоб прогнати цю воду. Бо застої хлора трохи там відбуваються в мережах, і він зриває, ну, не застої хлора, при промиванні мереж, чому це робиться? Щоб вичистити цю мережу. І піде ця ржавчина все одно. Тобто визиваєте аварійну диспетчерську службу, вона випустить ту воду і буде вода нормальна для споживання. Якості. Да. Тобто, якщо ви не хочете платити за ржаву воду або ж запахом хлору,
викликайте. Ну, в той же день, коли проводиться знезараження мереж, будь ласка, ви вон по городу можете бачити, що з люка бурлить вода. Це з тупікової точки випускається оце от вся ржавчина і вода, яка непридатна для споживання. Пане Павле, щодо гарячої води і теплопостачання, ваші відмінності, в чому вони? Щодо тих, власне, проблем, втрат в мережі або ж аварійних ситуацій? Ну, я вже сказав, що у нас трошки по-іншому. Якщо, принцип один теж самий. Якщо з вашої вини йде як втрата води, ви за неї і проплачуєте. Якщо ж це, я вже говорив, з нашої вини, то підприємство бере вже на себе цю проблему і вже ми її вирішуємо, ми її компенсуємо. Тут дуже важливо, щоб був такий контакт між нами і споживачами, щоб вчасно і нас попереджали про такі витоки. Якщо це буде все зроблено так, я думаю, тоді не буде ніяких проблем, і ми будемо надавати і якісну послугу, і люди будуть там розраховуватися. Скажіть, будь ласка, повертаючись до обліку тепла, зрозуміло, на сьогоднішній день в багатьох, в 100% будинків, які багатоквартирних житлових будинків обласного центру встановлені теплові лічильники. В Україні це лише 50% від загальної кількості багатоквартирних будинків. А що робити з тими споживачами, які мають прилади обліку тепла в своїх квартирах? До прикладу, у нас є й такі люди, хто встановив теплові лічильники, поставили терморегулятори. Що закон Утворець пропонує таким людям? Вони платитимуть з набуттям, власне, вступом в дію норм закону, за своїми рахунками чи за отим загальнобудинковим тепловим лічильником? Ну, взагалі, в цьому законі чітко прописано те, що загальнобудинковий буде основний. І якщо в будинку не облаштовано 50% і більше лічильників, то їх не будуть враховувати. Це якщо брати по теплу. По воді, я вже наголошував, це зовсім інша ситуація. Ви платите по лічильнику і все. А по теплу ні. Якщо в будинку не облаштовано 50% і більше, то ви платите за загальнобудинковим. Ця норма закону набуває чинності коли? Через 2 роки? Чи вже? Вже з підписанням закону. А ті люди, які зараз встановлять теплові лічильники, тобто це має бути або загальне рішення всіх мешканців, виходить, що ми встановлюємо теплові лічильники собі самі, за свій кошт? Ну, звичайно, це люди самі за свої кошти встановлюють лічильники. Ті ж лічильники, які вже встановлені, вони ніяким чином не будуть відображені в тарифі, в зміні тарифу? Допоки не буде 50%, ні. Дякую за відповідь. Прошу режисера включити нам, послухати коментар віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка щодо законодавства, яке вже ухвалено для того, аби максимально підвищити енергоефективність загалом України, житлового сектору і не лише. Власне, хочу зазначити, що на сьогоднішньому засіданні уряду наші виконавча гілка влади, найвищий рівень виконавчої гілки влади, ухвалила концепцію реформування галузі теплопостачання. Ця тема буде темою однієї з тем наступних ефірів. А зараз прошу коментар щодо уже ухвалених законів. Закон про енергоефективність будівель – це європейська директива номер 30, яка дозволяє сьогодні перейти до системної аналізу сертифікації будівель і, саме головне, визначення рекомендацій, що потрібно робити для того, щоб зменшити споживання. Це створення нового ринку енергоаудиторів, це підтримка енергосервісних компаній, це відповідальність, яка покладається на енергоаудиторів. І це той інструмент, який дозволяє, зробивши рекомендації, зробити капіталовкладення, інвестиції і зменшити споживання.
Ми маємо вже сьогодні багато прикладів по Україні, коли будинки пройшли не тільки термомодернізацію, а й реновацію. І сьогодні саме і в Гуцьку, в Дніпрі, в Сумах, в Одесі, в Харкові, у Львові є приклади зменшення споживання до 65% при виконанні тих рекомендацій, які надають або проектні організації, або енергоаудитори. Другий закон – це закон про фонд енергоефективності. Це інструмент, який дає технічну і фінансову можливість підтримати модернізацію в багатоповерховому житловому секторі. Це спільна розробка наша з Європейським Союзом. Євросоюз, німецький уряд активно приймав участь в розробці цього законопроекту. І саме головне, що для нас було дуже важливо, це і супровід технічний в подальшому фонду як технічного інструменту. Це створення 25 офісів по Україні, які будуть безоплатно надавати консультативну допомогу. Це фінансування безпосередньо фонду для того, щоб компенсувати до 50% витрат нашими спільними власниками багатоповерхових будівель. Це додаткові можливості по залученню нових технологій. І саме головне, це, я вважаю, не тільки фінансовий інструмент, а дуже важливий технічний інструмент, який дасть можливість впроваджувати найсучасніші рішення в Україні. Можу навести приклад. Німеччина сьогодні споживає 50 кВт на 1 квадратний метр в рік. Україна сьогодні споживає від 185 до 230. Це саме те, до чого ми повинні прийти, хоча Німеччина ставить до 25-го року собі основний стандарт 25 кВт. Для того, щоб запустити цей ринок, це потрібно запустити і закони, і ще нам потрібно приймати закон про житлово-комунальні послуги. Але ми вважаємо, що це також буде мати мультиплікативний ефект для всієї економіки. Не тільки з точки зору зменшення споживання, а й з точки зору залучення інвестицій. Наскільки мені відомо, в цьому напрямку активно працюєте, власне, що показує тариф? Звичайно, я хочу ще раз наголосити, що на сьогоднішній день в Хмельницькому найнижчий тариф на опалення. Для цього було проведено дуже багато різноманітної роботи. Це, по-перше, і з мережами, і на котельник, заміна пальників, перехід на альтернативні види палива, це як на твердопаливні. Тому і на нижчий тариф в Україні. Зрозуміло. Дякую. У нас є ще дзвінок на завершення. Прошу глядача озвучити своє запитання і чекаємо відповіді від гостей. І прощаємося. Алло, добрий день. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, кому потрібна передача даних по лічильникам? Ви затрачаєте час, енергію, затрачаєте зарплату працівникам, одні бумажки передаєте нам в ящик, які нікому не потрібні. В мене є лічильники, я кожен місяць дивлюся і проплачую по тих лічильниках. За наші гроші ви содержите якийсь апарат, не потрібно для чого. Поясніть мені, будь ласка, не тільки мені, а всім користувачам. Дякую вам. Дякую за питання. Чому так відбувається, чи можна оптимізувати ці витрати? Ну, дивіться, получається, якщо на нашому підприємстві порядка 100 тисяч абонентів, і до кожного хоча б раз в півроку треба дойти, то в нас на підприємстві працює 12 контролерів по населенню і 8 контролерів по юридичним особам. Тобто контролери і обходчики по зняттю показників лічильника мають бути. І раз на півроку споживача вони мають бути. Чому? Щоб засвідчитись, чи правильно передає показники лічильника споживач, цілий той лічильник, на місці пломби, правильно він показує, неправильно. Дякую за роз'яснення. Дякую вам. Дякую всім, хто був з нами. Це була тема. На сьогодні час вичерпаний. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.